Пожежа на безпечний період. Коли рівень пожежної небезпеки 5 класу, найвища ймовірність виникнення лісових пожеж. Переважно через людську недбалість займається хвойна підстилка. Згодом може виникнути верхове горіння, яке не просто гасити, говорять рятувальники. Представники служби порятунку акцентували увагу відпочивальників на тому, що не можна розводити багаття у лісі у суху спекотну погоду. В случае виникнення загорання терміново інформується керівництво Національного парку та ДСНС. І відповідно здійснюються заходи про гасіння. Так, в цьому році вже було 3 випадки виявлення загорання, але своєчасними діями Національного парку спільно з пожежною охороною Державного лісомисливського господарства, підрозділи якого розташовані на території Національного парку, вони були ліквідовані. Йдеться про пожежі на відкритій території площею близько 2 гектарів. Минулого року тут виникло 2 лісові пожежі. Насадження горіли на близько 4 гектарах площі Національного парку. Також під час рейду людям нагадали про правила поводження під час купання.